7200 українських військових на сьогодні вважаються зниклими безвісти. Таку цифру оприлюднив уповноважений з цього питання Олег Котенко. Ух ти ж! Це бійці ЗСУ, прикордонники, СБУ та нацгвардійці. Пропонував компенсацію по 80 тисяч доларів сім'ям жертв. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Військовослужбовців, погибших в ході спеціальної воєнної операції на Україні, будуть перечислені предусмотрені по закону страхове забезпечення і єдиновременні пособи. Це 7 мільйонів 421 тисячі рублів. Просто з наших кишень. Все, що відбувалося тут в ніч проти Чорної п'ятниці, можна назвати лише одним словом. Не голодували. Ну і воїни ворогів та злодіїв від наших хат відганяли.